слухаєте християнську радіостанцію «Голос надії». Біблія говорить про те, що істинна цінність людини визначається тим, про що вона мислить. Які думки в душі його, такий і він. Книга Притчі, 23 розділ. Чому ж така незначна і невловима річ, як думка, а так багато значить? Адже думку не побачиш, не доторкнешся, вона так міцно захована в нашому мозку, що її ніхто і взнати не може. Головне, щоб були добрі діла. Так вважає багато людей, не розуміючи, що недобра думка не може народити доброї справи. Небагато ми знаємо про допотопний світ, але за що він був знищений, Біблія говорить конкретно. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і увесь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. Книга Буття, 6 розділ. Перші люди дозволили нечистивим думкам настільки оволодіти ними, що не залишалося іншого виходу, окрім їх знищення. Гріховні думки привели до розбещення і повної загибелі. Саме думки, розум людини, і є те велике поле битви, де щодня ведеться битва не на життя, а на смерть. І наші вчинки не завжди вірно відображають наміри серця. Люди навчилися думати одне – а робити інше. Але хіба подібні дії Господь прийме як добрі справи? Про це годі сподіватися, тому що Господь бачить і читає людські думки. Тому зрозуміла річ, що нам слід звернути увагу на внутрішні мотиви, що нами рухають. Значна кількість людей, і це в основному не християни, працюють над своїми думками і буває навіть успішно. Існують спеціальні методики, за допомогою яких вони намагаються спрямувати свої думки в певне русло. Вони подумки створюють спосіб життя, який хочуть мати, і часом це в них виходить. За допомогою аутотренінгу людина вселяє собі те, що їй хочеться відчути, і зрештою добивається цього. Деякі йдуть далі і займаються медитацією. Ще інші скочуються до таких потворних і вкрай небезпечних речей, як гіпноз та спіритизм, коли людина дозволяє злим силам контролювати своєю свідомістю. Як правило, добром це ніколи не кінчається. Тому християнам у своїх прагненнях навчитися здійснювати правильний контроль над своїми думками слід звернутися до Біблії, авторитетного Божого Слова. Що пропонує Біблія охочим навчитися працювати над своїми думками? У першу чергу, дослідження цього питання почнемо з того, що Ісус Христос усім тим, хто приходив до Нього за зціленням, говорив «віруй». Значить, зроби це можливим на рівні твоїх думок. Що таке віра? Це упевненість в невидимому. Люди намагаються підмінити віру аутотренінгом, медитацією, тобто самонавіюванням. Але на відміну від усіх цих методик, віра у християнстві – це з'єднання з джерелом життя, з Богом, для кого не існує неможливого. Отже, віра в силу Божу і є та найперша і необхідна думка, яка може здійснювати чудеса в нашій свідомості. Таким чином, саме віра стає основою для переміни способу мислення. По-друге, апостол Петро відносить думки до області озброєння. Читаємо у першому посланні Петра, 4 розділ. «Озброїтеся і ви тією самою думкою». Християни озброюються не для того, щоб прогулюватися з ворогами на полі бою. Що ж роблять цим озброєнням? Апостол Павло у другому посланні до Коринтян, 10 розділ, проводить інструктаж. Ми руйнуємо задуми і все те, що підіймається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові. Що ж виходить? Озброївшись думкою від Бога, ми полонимо думки плотські. Деколи ми не помічаємо, що певні думки таять у собі небезпеку. І замість того, щоб боротися з ними, ми дозволяємо їм зміцнитися, захоплювати ключові позиції нашої свідомості, і потім зі смутком кажемо: «Моя віра ослабіла, я такий розчарований,
У мене сумніви, нічого хорошого в житті немає, кругом лише одні проблеми, Бог мені не допомагає, я завжди хворію і так далі. І ми молимося, Боже, зроби мені те і те, укріпи мою віру, зціли мене, розв'яжи мою проблему. Ми забуваємо, що Бог створив нас за своїм образом і за своєю подобою. І є щось таке, чого Він не робитиме за нас. Він не хоче насильно змінювати наші думки, робити за нас наш вибір. Тобто, яким думкам дозволяти бути в нашому розумі, а яким ні. Звичайно, думки приходили і приходитимуть, але ви помічали, що можете якусь думку прогнати, а іншій навіть дати можливість перерости в переконання. Бог готовий кожному з нас надати поміч і силу завдяки присутності Святого Духу, адже Христос пообіцяв: «Утішитель же Дух Святий, що Його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Євангеліє від Йоанна, 14 розділ. Усі ми добре знаємо, що Дух Святий діє через нашу совість. І знов-таки вибір за нами. Чи будемо ми прислухатися до Його голосу, чи навпаки зробимо все, щоб цей голос не докоряв нам. Але якщо докори сумління заглушати, то хто ж тоді підкаже нам, ворог чи друг прийшов у нашу свідомість? Отже, присутність Святого Духу в нашому житті – це третя умова для вірного способу мислення. Апостол Павло у 3 розділі послання до Колосян писав: «Думайте про горішнє, а не про земне». І ще його один текст: «Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, про це думайте». Послання до Филип'ян, 4 розділ. Не просто думка прийшла і пішла. Це правильний вибір об'єкту для роздуму. І це є четверта умова позитивного мислення. На жаль, часто протягом дня наші думки зайняті суєтою. Як встигнути те, не забути це, купити, продати. А коли приходимо додому, у нас з'являється смутна думка про те, що добре б почитати Біблію, разом з сім'єю поміркувати про духовні цінності. Але цю думку тут же полонить інша. Що там сьогодні у світі робиться? І ми включаємо телевізор і занурюємося у світ катастроф, насильства, обману, зради. А як хто ще до того ж вліз у рабство якогось серіалу, значить добровільно дозволив продюсеру нав'язувати свій стиль мислення. На жаль, телеіндустрія сьогодні дуже рідко керована високими моральними принципами. Чи не трапляється так, що деякі слова у Біблії ми просто ігноруємо? Наприклад, послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ. «Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Адже ясніше не скажеш». Ми одержуємо те, про що думаємо. Навіть медицина вважає дуже важливим у справі одужання позитивне мислення. А якщо ви не звикли мислити позитивно, то вам спочатку доведеться нелегко. Наповніть свої думки подякою, прощенням, любов'ю. Приймайте тільки ті думки, які зосереджені на гарному, доброму, світлому. Це не означає, що ви перестали бачити або помічати погане чи недоліки. Просто не потрібно весь час думати про них. Адже життєвий досвід переконує, що коли наш розум цілковито поглинутий одними тільки проблемами, у нас не стає сили, щоб зосередитися над шляхами їх вирішення. Апостол Павло знав, що негативне мислення не дозволяє йому йти вперед. Тому він сказав: «Забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, прагну до мети». Він думав про мету. І нам радить так само мислити. Зосереджуватися на тому, заради чого вартує жити і помирати. Сатана завжди намагається відвернути нас від найвищої цілі. І для цього особливо ефективно користується різного роду страхами, думками про чорний день, недоліками, відчуттям вини і тому подібне. Він знає, чим більше ми будемо думати про це, тим важче буде нам вирватися з його гріховного полону.
Найбільш вражаючим прикладом чистоти помислів є життя Ісуса Христа. Протягом усього земного служіння Він постійно споглядав на люблячого Небесного Отця. Його серце переповнювали думки про порятунок падшого людства, про спасіння нас із вами. Він жив серед грішних людей, вирішував повсякденні проблеми, зазнавав на собі труднощів людського життя, але подумки Він був зі своїм Отцем, споглядаючи майбутню славу врятованого ним людства на новій землі. Ісус і нам надає могутній стимул до позитиву, коли каже: «Я йду приготувати вам місце, я скоро прийду». Хай тільки позитивні думки супроводжують нас, щоб Господь, що діє в нас своєю силою, створив набагато більше того, про що ми думаємо. Тишина, прислухайся, пильно, це прийшла весна. Богу Всевишньому, друже, ти вітай за сині гори і за той тихий плай, за те, що зрінко струмочок так співа, за те, що любить Бог наш щасливий я. О, не наче гори димлять далині, лагідні струмочки не звенять тишині. Ранкові тумани обняли з дощем, це земля матуся зустріча новий день. Богу Всевишньому, друже, ти вітай за сині гори і за той тихий плай, за те, що зрінко струмочок так співа, за те, що любить Бог наш щасливий я. Сьогодні до вас завітали Анеса та Іван Чернички. Пишіть нам на адресу: Київ, 71, поштова скринька 36. До наступної програми. Хай вам щастить! Знов дивлюся вгору я на небеса, серце так радіє і співа душа. О, яка навкруг блаженна тишина, прислухайся пильно, це прийшла весна. Голу Всевишньому, друже, ти вітай за сині гори і за той тихий плай, за те, що дзвінко струмочок так співа, за те, що любить Бог наш щасливий я.